до чергової частини головного управління Національної поліції в Черкаській області надійшло повідомлення про те, що на відрізку автодороги сполученням Київ-Одеса в межах населеного пункту Краснопілка Уманського району Черкаської області перебуває автомобіль Mitsubishi Lancer, який знаходився у розшуку. В салоні вищевказаного автомобіля знаходиться труп особи чоловічої статі з явними ознаками насильницької смерті у вигляді проникаючих поранень. Під час першочергових оперативно-розшукових заходів, а також невідкладних слідчих розшукових дій, було здійснено дослідження прилеглої території та оперативно встановлено особу, яка вчинила вищевказане кримінальне правопорушення. На даний час особа затримана за підозрою вчиненні кримінального правопорушення в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Останньому повідомлено у встановленому законом порядку про підозру. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.